Біля лікарні залізничників на Залютіну сьогодні безлюдно. Поруч з приймальним відділенням чергує штатна швидка медзакладу. Привозити сюди хворих на коронавірус ще не доводилося, каже водій. Сьогодні усіх виписують. Ось будуть бригади, ще немає бригад. Усього вистачає, і маски, все є. Але ж як воно все налагодиться? Цей пацієнт говорить, його про випуску поки не попереджали. Нічого не знаю. Я пацієнт. Після операції лежу і все. Звичайний хворий. Персонал спілкування уникає. Не на камеру говорять. Зараз якраз готують відділення для інфікованих. Усі питання до керівництва, не до нас. Нам сказали, ми виносимо, вивозимо. Зайти до керівників закладу не дозволяють. Закривайте, будь ласка, двері. Суспільне зв'язалося з директором лікарні Сергієм Бровінським телефоном. Берігаємо, готуємося. Я не готовий зараз спілкуватися з пресою. Коли пізніше запустимося, все прокоментуємо. Про те, що з 26 жовтня два відомчих медзаклади «Укрзалізниці» почнуть лікувати хворих на ковід, два тижні тому заявив очільник обладміністрації Олексій Кучер. Підготуватися не встигли. Не вистачає персоналу та кисневих точок у палатах, розповів позавчора директор лікарні залізничників номер 1 Віктор Лещенко. Мовано 8 бригад. Але поки що відсутні терапевти, знайшов вчора одного тільки. Як тільки буде готове технічне оснащення і підписаний договір з НСЗУ, ми зразу готові відкритися. Не підписала угоду з Національною службою здоров'я і сьогодні. До кінця тижня хворих на коронавірус обидва медзаклади не прийматимуть, розповів Суспільному заступник голови обладміністрації Тарас Пастух. Вони зможуть приймати пацієнтів, але тих, які не потребують кисневого підтримки. Залізничні лікарні вони ж не готувалися для ковіду, їх взагалі готували свого часу для продажу. Зараз залізничні лікарні на них бюджетні кошти не можуть потратити ні обласна рада, ні міська рада. Тому місто прийняло рішення, щоб ті кошти, які з державного бюджету проєкту, не закупляться в оператора і передадуть в тимчасове користування для лікарні з подальшим їх поверненням назад. Тобто ми очікуємо, коли місто здійснить. За словами Пастуха, сьогодні у лікарнях регіону перебувають до 1900 інфікованих. Зайняті трохи більше половини ліжок, визначених для прийому хворих на коронавірус. Маргарита Дешкіна, Олександра Новосел та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.